Вітаю! В ефірі програма «Гра в пазли». Мене звати Олексій Літвінов. І сьогодні ми подорожуємо маршрутом Вінниця-Цюріх і назад. Щось дуже кортить побувати у Швейцарії, одній з найкомфортніших для проживання країн Європи. А так як мій директор ще не підписав мені заяву на відпустку, а я як людина, що не любить чекати, облаштую частинку омріяної Швейцарії тут у Вінниці, не виходячи із студії. So now to conclude, I can say that during the long cooperation history, Venezia proved to be a reliable and result-oriented partner for Switzerland. От що ми згадуємо в першу чергу, коли мова заходить про Швейцарію? Банки, годинники, шоколад, сир, складні ножі. Так всього цього достатньо і тут, у Вінниці, і не лише цього. Наше місто вже далеко не перший рік відомо в Україні і не лише як місто швейцарських трамваїв. І то є свята правда. Жодне інше місто країни не може похвалитись такою родзинкою. А я, як вінничанин, скажу вам більше. Швейцарські трамваї у Вінниці напрочуд зручні та комфортні. І якщо хтось скаже, так вони ж доволі старі. Я скажу, це ви ще в Краматорську трамваї не бачили. Ото старі. А щодо нових, то вінницький Вінвей, трамвай, який ми робимо самі, точно один з найсучасніших в Україні. Однак починати з чогось було потрібно, і 2006 року вінницький міський голова Володимир Гройсман робить крок, після якого наше місто стає першим в Україні, з яким Швейцарська конфедерація починає співпрацювати у своїх найбільших інвестиційних проєктах. 2006-го підписано перший меморандум між Вінницею та урядом Швейцарії. Щодо реалізації проєкту «Цюріхські трамваї для Вінниці» вартістю 3,9 мільйонів швейцарських франків. При цьому мова йшла не лише про трамваї. Коли ми з Гройсманом приїхали в Цюріх, бувши міським головою, і нам розповідали щось таке для нас неймовірне, щось таке складне про європейську енергетичну відзнаку, а ще й розказали, що для цього потрібно зробити. Ну, чесно кажучи, ми були в такому м'якому ужасі, як ми це все зробимо. Але, знаєте, очі бояться, руки роблять. Звичайно, так би мовити, трамвайний маршрут Вінниця-Цюріх, то є добре. Однак не лише продажем квитків у громадському транспорті живе місто. Вінниця по своїй суті за розміром, кількістю населення, інфраструктурою тощо вже нагадує класичне швейцарське містечко. У конфедерації, до речі, взагалі немає жодного міста із кількістю населення у півмільйона. Отже, ми цілком у швейцарському форматі. Я думаю, що саме завдяки швейцарському проєкту ми отримали, громада міста Вінниці отримала такий потужний імпульс у плані енергоефективності, і ми далі готові рухатися в цьому напрямку. Однак претендувати на сталу фінансову підтримку Швейцарії, та ще таку, коли гроші повертати не потрібно, справа непроста. Ознаки ознаками, а швейцарці люди практичні і точні у своїх вимогах та розрахунках. Мабуть, тому в них і годинники найкращі. Але то таке. 2011-го місто Вінниця і уряд Швейцарської конфедерації підписують другий меморандум про взаєморозуміння. Назва загальна, адже ми абсолютно добре розуміємо один одного ще з 2006 року. Принаймні, непорозуміння, аби кудись доїхати швейцарським трамваєм, у місті не виникало. Однак 2011-го мова йде не про це. Вінниця взяла на себе зобов'язання по модернізації системи теплопостачання трьох мікрорайонів та підвищення якісної спроможності Вінниця-Міськтеплоенерго. Місто заявило про свій намір отримати європейську енергетичну відзнаку. І для виконання своїх зобов'язань з бюджету спрямували трохи більше 207 мільйонів гривень. Швейцарська сторона також не залишилась осторонь. Партнери підтримали наші наміри сумою у 20,5
мільйонів швейцарських франків, що складає близько півмільярда гривень безповоротних коштів, тобто таких, які не потрібно повертати у разі їх якісного цільового використання. Таке щось спільне в нас з швейцарцями є, так гроші дають тільки рідним, але то таке. Як зазначить згодом посол Швейцарії в Україні та Республіці Молдові пан Клод Вільд, проект став успішним завдяки активності наших вінницьких партнерів. Вони довели свою надійність та спроможність працювати задля добробуту городян. Таки ми, мабуть, дійсно найкомфортніші містяни в Україні. Саме разом із нашими швейцарськими партнерами Вінниця почала рухатись у напрямі отримання європейської енергетичної відзнаки. І 2015 року місто таки отримує її. Вінниця – єдине місто на всьому пострадянському просторі, визнано за європейською сертифікацією таким, що успішно впроваджує програми з енергозбереження та енергоефективності. Простіше кажучи, щороку у наших багатоповерхівках, школах, дитячих садочках, спортзалах, бібліотеках, у всіх комунальних закладах стає тепліше та комфортніше. Аби отримати європейську енергетичну відзнаку, у Вінницькій міській владі було потрібно виконати 79 різних заходів. І не тільки в питаннях модернізації певної котельні чи заміни якоїсь однієї теплотраси. Це був цілий комплекс робіт з модернізації інфраструктури всього міста. Ну, скажіть мені, де ще ви бачили, аби вологість звичайної щепи контролювали цифрові алгоритми? Або рух громадського транспорту відліковувався щохвилини на ваших очах просто неба на звичайній зупинці? Або ціле місто економило електроенергію завдяки LED-ліхтарям на вулицях? І це далеко не все. Це системний рух у напрямі модернізації і реформування транспортної системи. Початок вирішення ряду екологічних проблем, роботи по модернізації полігону твердих побутових відходів, термомодернізація будівель комунальної власності і багатоповерхових будівель у Вінниці. Це рух у напрямі комфорту проживання. І здавалось би все, ми виконали або виконуємо всі взяті на себе зобов'язання. Місто стало і далі стає більш комфортним, за що отримало відзнаку. Мабуть, 2015-го можна було на цьому і зупинитись. Можливо, хтось би так і зробив. Однак, як ми вже сказали, швейцарці – люди точні та послідовні, та й вінницька влада від них не відстає. Якщо почали рухатись вперед, зупиняти немає чого. І наступні 4 роки тісної співпраці із нашими швейцарськими партнерами принесли місту ще більше користі. За час реалізації проєкту місто почало економити біля 9 мільйонів кубометрів газу на рік і зменшило викиди СО2 у повітря майже на 20 тисяч тонн. Було замінено 19 кілометрів тепломереж, побудовано 2 твердопаливні котельні. У 3 районах міста модернізовані газові котельні, встановлено більше 300 індивідуальних теплопунктів. Впроваджено автоматизовану систему контролю SCADA. Впроваджено вперше систему SCADA, яке дало нам в першу чергу можливість надати якісну послугу по теплопостачанні і по забезпеченню гарячою водою ці мікрорайони. Ми забули в цих мікрорайонах, що таке пориви і втрати. Так чи ні, Сергій Віталійович? Саме автоматизована система SCADA відтепер контролює у Вінниці автоматизовані мережі теплопостачання, індивідуальні теплові пункти та котельні. І забезпечує при цьому більш стабільне і якісне надання послуг з теплопостачання. Це якісно, надійно та безпечно. Ну, власне, саме так, як люблять у Швейцарії. І ми нічим не гірші, ми кращі, принаймні, в Україні.
Вінниця стала прикладом і по заходах з енергоефективності. Вінниця стала прикладом і з вибудови компетенції тих людей, які повинні подальшому працювати з енергоефективністю міста. От як на мене, найкращою одиницею виміру і якості є комфорт одного окремо взятого городянина. А завдяки спільному із швейцарцями муніципальному проєкту з енергоефективності та термомодернізації лише будівництво двох твердопаливних котелень у мікрорайонах Шимка-Баженова та Зулінського-Київська забезпечило сталу і якісну подачу тепла та гарячої води майже в 14 тисяч квартир городян. 14 тисяч одиниць плюс як по Цельсію, так і в Карму. Навіть більше скажу, в нас у Вінниці взимку в оселях городян вже настільки тепло, що навіть горобці з Єгипту повертаються на малу батьківщину, аби перезимувати саме тут. Але то таке. В цілому, друзі, здається мені, нам варто частіше озиратись навколо. Повернусь до фрази, що прозвучала на самому початку. Щороку Вінниця таки все більше нагадує швейцарське містечко. Тут, правда, стає все більш комфортно та більш затишно. І, мабуть, саме тому 2019 року місто пройшло повторний аудит, і Вінниця знов цілком підтвердила своє право на, повірте, вагому та поважну європейську енергетичну відзнаку. І це, за словами Вінницького міського голови Сергія Моргунова, ще далеко не межа. Я дуже хочу у 2023 році, щоб такі ж самі гарні, дружні обстановці ми отримали золоту табличку європейської енергетичної відзнаки. По суті, європейська енергетична відзнака стала для Вінниці символом якісних змін у самих різноманітних проявах міського життя. Її складовою є те, що у школах учні і вчителі все більше і частіше говорять про роздільний збір сміття, про утилізацію відходів, про екологію, причини та наслідки глобального потепління, про енергоефективність, як про спосіб життя, про впровадження Вінницької міської та національної енергетичної стратегії України. Навіть більш ніж помітний у Вінниці розвиток велоруху – це складова муніципальної енергетичної стратегії, підтримана нашими швейцарськими партнерами. І навіть управлінці муніципалітету стають не лише її активними провідниками, а навіть ідеологами. Владислав Скальський, один із ідеологів велоруху, в тому числі в місті Вінниці. Я думаю, що він зараз з певністю це зможе, як кажуть, перекласти на терени Вінницького регіону. От саме так і обертаються колеса живого механізму під назвою «Енергоефективне місто». Колеса велосипедів, електрокарів, вінвеїв та вінлайнів. І як же без них? Швейцарських трамваїв, що рухаються маршрутом Вінниця-Цюріх. Так обертаються і стрілки годинника на Вінницькій вежі, які відліковують час та простір, що залишився до моменту отримання нашим містом золотої європейської енергетичної відзнаки. Не папірця з золотавим підписом, печатками та підписами. Це просто символ, не більше. Однак це символ нової якості життя, якої ми з вами, друзі, вартуємо як ніхто, адже ми самі її і створюємо. Як то кажуть, ніхто крім нас. Вас, мене і програми «Гра в пазли» на телеканалі «Віта» щосереди о 18:40. Рухаємось далі, не зупиняємося, але й не перебираємо наш ліміт часу. Адже електроенергію потрібно економити, ми ж енергоефективне місто. Тож будемо гідними цього звання. Андрюха, гаси світло, а то знову зарплати вирахують, як минулого разу. Ми ж тут не у швейцарських франках її отримаємо.